Мой дом, который на Салтовке, на Северной Салтовке, да, где детство провела. В нем сейчас ракета. Вот у нас повыбивало окна на балконе. Вот дом на новых домах, слава богу, еще стоит. Там находится дедушка мой, вот, с котом. Я из Академии искусств, хочется приехать, наконец-то поработать в своем любимом подвальчике, увидеть всех своих друзей, которые сейчас в разных частях мира раскиданы. Вот, любимого человека обнять. Нашли ткань, сами шили, как могли. Собиралась в підвал і там не ходили, тому що то стріляли. А що тобі було найстрашніше, коли ти вдома була? Що наша Україна розбомбляється. Одна, єдина, свободна Україна! Одна, єдина, свободна Україна! Родом я з Барвінного, батьки мої 4 роки тому переїхали в Ірпінь до мене, бо я зараз з Ірпіня. Нас перше почали бомбити, Гостомель, Ірпінь. Вони почали з Росії дзвонити, як ви там, що там у вас. Я говорю, що звичайно, як ми можемо бути. Звичайно, що дуже жахливо, страшно. Нічого, не переживайте, ми вас спасемо. Я кажу, нас не треба спасати, ми прекрасно живемо. Як таке можна взагалі робити? А ви, як ви 8 років бомбили Донбас, родичів тепер Росії в мене немає. Мамко ж моя, не лай мене.